Формально так, цілком можливо. Якщо ви маєте на увазі, чи можна бути художником, навчитися і працювати художником, не маючи диплому, так, можна. Раніше історично художники навчались у майстрів, майстерників, взагалі не мали ніяких дипломів. Ця система мистецької освіти, вона склалася досить недавно і ще, на мій погляд, навіть досить сира. Отож, навчитися з викладачем, навчитися у майстра – ви цілком можете і потім бути професійним художником. Якщо маєте на увазі повністю самостійне навчання, то мушу сказати, що це можливо не для всіх. Річ у тім, що коли ви навчаєтесь, ви будете робити помилки. І ці помилки, так ваш мозок, наш з вами мозок і око так налаштоване, що ви їх будете не бачити. Професійні художники мають цілу низку прийомів, за допомогою яких вони самостійно себе перевіряють і можуть адекватно оцінити власну роботу і хід власної роботи. Є деякі учні з дуже гострим оком, з дуже крутим, природньо класним оковиміром, які здатні, використовуючи ці прийоми, також адекватно оцінювати свою роботу, власне просування в навчанні і зможуть навчатися самостійно. А є ті, яким обов'язково потрібна допомога. І вони самостійно, на жаль, ніколи не досягнуть високого професійного рівня. Отож, якщо у вас є цей природній аналітичний дар і гостре око, і ви хочете навчатися самостійно, то я вам, як то не дивно, раджу старі радянські підручники, а не нові там відеокурси, передзаписані курси, коли є курс і ви не контактуєте з викладачем. Якщо ж ви дійсно хочете навчитися малювати, хочете працювати художником, хочете професійно навчитися малювати, але не відчуваєте в собі цієї сили і можливості навчитися самостійно, то ідіть до викладача.